Добрий день. Вітаю вас на черговій конференції. Розповідатиму про те, що відбулося в місті і що ми плануємо. За попередній місяць, за липень місяць, ви бачили, ми звітували на останній сесії. В черговий раз ми виділили 10 мільйонів з чимось там на підтримку сил оборони, що відбувається. Це практично на кожній сесії. Саме щось із важливого, це ми виділили практично 2 мільйони гривень на пам'ятники військовослужбовцям. Це на нашому центрі. Ми облаштовуємо алею і постійно це кожен раз виділяємо кошти на будівництво пам'ятників. Щось ще з такого із головного, що вже це був термін до 1 серпня по перейменуванню вулиць. На останній сесії теж відбулося перейменування всіх вулиць, які залишилися. Це йшло по програмі декомунізації. Цей весь перелік ви бачили. Цей перелік обговорився на громадській раді, потім затверджується вже в сесійній залі. Що з такого ще з головного? Да, було відкриття міського центру ортопедії та травматології з травмпунктом магістральний в міській лікарні. Ну і теж з медичної тематики ми отримали 7 карет швидкої допомоги, які надійшли нам від міста Дюссельдорфа. Вони в черговий раз протягують нам руку, допомагають. Із тих самих карет це три швидкі пішло в дитячу лікарню, а 4 пішли в центральну міську лікарню для невідкладної допомоги. Вони обладнаються це певним обладнанням, перефарбуються і вже будете бачити на вулицях нашого міста. Ну це так коротко і готовий надати відповіді на всі ваші запитання. Прошу. Молодий буковинець. Добрий день. Хочу запитати за колишнє колесне управління депо. Приміщення, які території мають подати, чи ви вже знаєте, яка може бути ставка на це? Ну, планується зараз це рішення було прийнято на останній сесії. Зараз по процедурі має відбутися оцінка вартості об'єкта, а коли вона вже закінчиться, то одразу виставиться на аукціон. Яка буде ціна, не можу сказати, але це будуть виключно експерти визначать ціну стартову, з якої вона піде на продаж. А будуть продаватися і приміщення, і земельні ділянки? Ні, лише приміщення. А це земельні ділянки в оренду? В оренду, звичайно. І я так розумію, що є умови, що це буде ТРЦ? Так. Ми просто бачимо, що на цій території він саме краще пасуватиме це торговельний центр, а не забудову. Ми додали, наприклад, будувати будівництво, або люди там приїхали, теж там якісь там спортивна школа, чи не забагато у нас буде ТРЦ в тому районі? В нас, в принципі, якщо взяти по містам і сусіднім, і по Україні, взагалі доля, то торговельний центр, напевно, є найменшою. Тому, в принципі, це було загальне бачення як управлінської команди, так і депутатського корпусу. То все-таки ТРЦ і гарантія? Таке є рішення сесії, так. Скажіть, що у вас цей момент буде запустити питання? Він буває? Насправді ремонтні роботи ще тривають, і глобальні розкопки, вони заплановані, починаючи з наступного тижня, буде перекритий рух повністю. Орієнтовно, зараз важко визначитися з терміном, точно не менше, ніж 2 місяці. На два місяці. Та в зв'язку з тим, що водопровідна каналізаційна мережа, вона проходить рівно по самому центру, немає можливості зараз поперекривати виключно пів вулиці.
із тими врізками до сусідніх до будинків не виходить. Ми декілька вже разів радилися з підрядниками, з департаменту спільно, не виходить. Ну, якщо не придумаю якесь інше рішення, то поперекриваємо вулицю повністю на 2 місяці. Треба готуватися там дизельтори. Ну, ми зробили об'їзд, це з вулиці посічових стрільців на Кишинівську, на Зелену. Ну, сподіваємося, що ми по мінімуму зробимо все, що аби заторів не було. Там є певні складнощі по тролейбусам, які це кожен вечір вони заїжджають тролейбус на депо. Але сьогодні ми зібралися на нараду. Усі разом спільно, шукаємо вихід, щоб воно було більш безболісно як для тролейбусного управління, так і для жителів міста. Але іншого виходу немає. Насправді просто треба буде пережити такі незручності. Ну і стараємося з підрядниками говорити, що вони працювали і вночі, і вдень, і зробили це якомога швидше. То вночі теж не можуть працювати? Звичайно. Нема загрози того, що зимовий сезон може зайти зимовий? Ми робимо все, щоб всі ремонти, які розпочалися в цьому році, вони були за завершення до зимового періоду. І ще про затори на вулиці Руській. Завжди проблеми є ділянки від Гадитону до Фастівської. Там говорили про те, що будуть розробляти реверсний рух. Чи вже відбувається розробка цієї схеми? Як там можуть стартувати? Розробляється схема ДРК, да? От така по вулиці Руській, починаючи з Гравітону, аж до вулиці Зеленої. Основна задача – це більше не так реверсний рух, а більше це на перехресті між Нововінницькою і вулицею Руською. Ми зараз обговорюємо, можливо таке, що ще в цьому місяці оголошиться тендер на розширення вулиці Нововінницької, створення ще однієї смуги для повороту ліворуч, і на вулиці Фастівській теж на розширення вулиці. Можливо, таке ми ще говоримо, може, ще в цьому місяці оголосимо тендер на це перехрестя. І ми вважаємо, що воно полегшить рух на вулиці Руській, зменшить затор. У цей же проєкт ще входиться так само світлофорна група, така типу розумний світлофор, який може регулювати час і червоного, і зеленого світла у залежності, в яку сторону йде напрямок автомобіля. Якщо воно каже ще зранку в сторону центру міста, зелене світло, воно може збільшувати цей термін, а вже ввечері, вже в зворотньому напрямку. Всі урбаністи, всі проектанти стверджують, що це єдиний вихід, який зможе рознатажити цю вулицю в часи пік. Ви знаєте варіант, бо я таки чула, що, наприклад, час пік Руського на центр пустити одну сторону, а комунальників туди на Гравітон. Це один із варіантів, але більшості схиляється то все-таки до 3 смуг із створенням з'їзду в ліву сторону. Тобто ми розуміємо, що зараз є 2 смуги, автомобіль один, який повертає ліворуч, і вся колона стоїть. Тобто однозначно вулиця Руська буде в 3 смугах, але просто в яка це буде схема, то чекаємо на проєктантів. Я думаю, це запровадиться ще цього року. Добрий день. Підскажіть, будь ласка, нового року певним селам допоможе суми більше 200 мільйонів гривень. Це буде на те, що ми вже від року 2024, які зараз темпи допомоги за село і чи її обсяг залишається таким самим? Ви пригадуєте по ДФО, що цього року з бюджету міста забрали ДФО від військових і правоохоронців. Це загальна сума, це більше 700 мільйонів гривень. І тому, я вважаю, це так само є внесок із нашої громади на підтримку Збройних сил України.
Ну і кожного місяця на сесії ми стараємося закривати запити з частин, які зареєстровані в нашому місті. Тому ми розуміємо, що в загальному та сума у 2024 році буде у рази більша, ніж в попередньому році. А щодо бренду міста, чи проводиться зараз службове розслідування? Бо яке саме службове розслідування? Ну, службова ситуація створена на бренді міста, як і кожному місту. І чи проводиться зараз службове розслідування щодо використання шрифту? Ні, розслідування не проводиться. Це та компанія, яка виграла тендер компанії GZ, вона просто замінила шрифт і все. А ви знаєте, на якому рівні зараз переробка? А воно не переробляється, воно в принципі затверджується. І в подальшому місто використовуватиме і ті кольори, і той бренди, які затверджені в цьому проєкті. Скажіть, будь ласка, на рахунку обіляємося президентами, мають бути трохи більше 4 мільйонів. Що саме за таку суму буде змінювати, ремонтувати чи реконструювати? Це мова йде за бруківку, яка є на тротуарах, на її перекладенні, на зміни. В серпні місяці. Ну, воно відбуватиметься не одночасно все, тому що є літні майданчики, багато є таких зон під майданчиками. Тому, я думаю, це буде відбуватися і восени теж. Скоріше всього, за постачальників в валідатори всі уклали угоду, платили 50% за валідатори. Питання, скоріше всього, йде у їхньому виготовленні і постачанні. Не можу вам сказати, це краще спитатися в цього оператора, який виграв конкурс і зобов'язався це поставити. Тобто санкції за те, що так довго це триває, так? Ну, поки що ні, якщо затримка йде в постачальнику, угоди укладені, оплачені аванси, ну яким чином ми їх наказуємо за те, на що в них немає впливу. Ще у нас є питання щодо розірвання договору з Боянівкою, тому що на пітній сесії прийняли рішення про те, щоб розірвати договір з Боянівкою за того, що вони довгий час не сплачують договір оренди землі. Декілька років ми сплатили, що вдається 36 мільйонів гривень. Десь так. І на сесії казали, що користуючись договорами, вони встановлюють тимчасові споруди, і інспекція благоустрою не може ніяк на це повпливати, якось демонтувати їх. Скажіть, будь ласка, чи інспекція змогла забрати, чи забирає в найближчий час ці тимчасові споруди з Боянівки? Ну, чесно, про тимчасові споруди я це не чув. Йде мова справді за компанію Боянівка, яка ще з 15-го року вона знаходиться в стадії банкрутства, і ця справа не рухається в жодному напрямку. Наскільки я проінформований, відкрита кримінальна справа вже правоохоронцями по ухиленню сплати податків. Тому що ми розуміємо, що найімовірніше, то ця компанія використовує стадію банкрутства для ухилення від податків. І ту суму, яку я назвала, це тільки їхня заборгованість в бюджет міста. І таким чином ми просто хочемо цю справу пришвидшити. Ну, краще всього, хай розберуться правоохоронці. Я не правоохоронець. Ну, йде мова, що ця компанія в Ощадбанку взяла 500 мільйонів гривень, це пів мільярда гривень, і ще десь в 13-му році і до сьогоднішнього дня не повернув. Ну, і питання, по якій причині банк це так довго тягнеться, 9 років, і немає жодного руху. Дякую.
І тому ми звернулися і до правоохоронців, і до Ощадбанку, що це потрібно пришвидшити. Ну і сплатити всі борги. Тобто вже договір оренди землі з Баянівкою розірвали, так? Зараз так. І Баянівка не працює зараз, чи як вони? Ні, Баянівка працює. А як вона працює так? Тобто як вона працює з цими приміщеннями, якщо вона не має договору оренди землі? Ну, користуватися можна ж, ми ж приміщення не забрали, але вони нічого не можуть змінювати. Не будувати, ні перебудовувати, ні оформляти якісь документи вони не зможуть, поки не заключиться договір на оренду землі. Але питання знову ж таки до правоохоронців, щоб вони швидше розібралися. Чи є тут умисний зговор, чи є ухилення від податку. Ну і швидше, то все-таки її продати, чи розпродати і закрити борги як перед державним банком, то так і перед містом. Занадто велика сума. Ну, вели перемовини, розбиралися із Баянівкою, з банком, в кінці кінців очікували на пришвидшення, але не дочекалися, звернулися вже до правоохоронних органів. У нас ще також встановили дві координаційні установки, і оскільки ми знаємо, ще чотири мають встановити, це буде за гроші спонсорів. Скажіть, будь ласка, куди їх встановлять і ну, встановили виключно одну? Ні, ну ще не встановили дві. Одна вже встановлена, а друга в процесі монтажу. В планах є до 1 вересня завершити роботу. Якщо не встигне до 1 вересня, в примірі там за перші два тижні, вони вже мають зробити. Мова йде за когнераційні установки, які ми отримали безкоштовно для міста і передали їх на ТКЕ, на теплокомуненерго, і вони вже їм монтують. І зараз вони встановлюються на самовеликих котельнях. І ще йде мова за деяку кількість, не можу сказати, чи 4, чи більше, на загальну потужність на 18 мегаватт від приватного інвестора, який звернувся з проханням, дозволом на встановлення теж на наше котельне. Я не пам'ятаю, як компанія називається. На попередній сесії ми дали дозвіл на передачу з землі в користування. Ну, це біля котелень. А коли інвестор обіцяв до 1 листопада змонтувати всі когенераційні установки. Знаю загальна кількість мегаватт, а скільки їх є, там не можу сказати. Це краще всього за роз'яснення, що ви звернулися в департамент, який безпосередньо спілкується з ними, і вони дадуть вже більшу інформацію. Дякую. Продовжуючи тему ремонтів, до 1 вересня мали закінчити з вулицею Ярошинської. На якій стадії ремонт чи закінчить час? Ну, знову ж таки, із цими всіма термінами, які ми вказуємо в зв'язку з військовим станом і з посиленням мобілізації, назвати точні цифри складно і важко. Оскільки ми говорили, з підрядники, вони працюють, чи вони встигнуть до 1 вересня, не можу сказати. Форс-мажори. Ми стараємося їх підганяти, але є об'єктивні причини, які заважають все зробити вчасно. Ми вже розуміємо, що Зеньковецького до 1 вересня її точно не зроблять, то стоїть за завдання закінчити цю вулицю до зимового сезону. Більше, ніж 300, ви сказали оцю цифру, то там чуть-чуть більше. Ці цифри, вони змінюються кожен тиждень. Дякую.
На сьогоднішній день їх там за 320 якось там. Приблизно так. Ви плануєте відкривати самоглею офіційно і чому обрали саме тут? Плануємо, однозначно, було в планах до 1 серпня, я думаю, за тиждень-два то ми її відкриємо. А чому саме? Це було спільне рішення, обговорювали там і центр міста, потім прийняли рішення, що саме краще це поставити на Воробківича, там велика площа, є український національний стяг, і тому більш так ми вважали, що це більш краще місце. З годинами це обговорювали? Так, обговорювали, думки були різні від проспекту Незалежності, центр міста. Ця алея, де парк Шевченка, але так зійшлися на Воробківичі, на цьому місці. Нова культура, я думаю, буде гарна, і в загальному сприйметься і людьми, і родинами загиблих. Але в кожній є своя думка, то треба було прийняти таке рішення. Щодо бронювання працівників комунальних підприємств, зараз це можна зробити через Дію, чи всі підприємства громади отримали бронювання? Відсотків це 50% на кожному чи залежно від специфіки установи? Ні, 50% на кожному підприємстві, як є в законі про мобілізацію. То всі підприємства, які мають відношення до муніципальної влади, мають право забронювати лише 50% від загальної кількості військово зобов'язаних в штатному розписі. Десь є більше в зв'язку з тим, що люди звільняються і при звільненні, умовно, якщо не 1 січня це було 50%, за півроку звільнилося 20 людей, то відповідно відсоток є більше. Що буде далі, не можу сказати. На сьогоднішній день всі підприємства мають бронювання? Так, звичайно. Так. Це ще було до цієї можливості забронюватися в Дії. На Калинівському ринку дуже багато кіосків починає закриватися, ми розуміємо ситуацію в країні. Чи можливо таке, що Калинівський ринок буде змушений якось обмежити свою діяльність? Не думаю, що до цього дійде. Ні, це ще поки не є так масово, якщо там закрилося там 10 кіосків. А поки що якоїсь такої ситуації загрозливої ми не бачимо. Але все може бути. В країні, де йде війна, ми можемо очікувати будь-що. Ще питання щодо ремонту фасадів, що було обговорено тендер на катедральні. Чи плануєте ще якісь історичні будинки цього року відремонтувати? Які саме, на яку суму? Справді, це два фасади в центрі міста. Це вулиця Банкова, 3, і на Кафедральній, де приміщення суду, яке є там в жахливому стані. Деякі заклади, які є не в центральній частині, це виключно, яке відношення мають, це і садочки школи. Це мова йде за фасад 20-ї школи, яка там внизу на проспекті Ковальчука, і садочки, і школи. Ви ще говорили про те, що на Кривлянській мова ремонтувати фасад, було в планах? Ми зверталися до однієї компанії, то просто це як меценатський крок в сторону міста, але поки що йде за затримку цьому. Лише та, яка в поганому стані тріснута, і гойдається, яка в поганому стані. Це десь до магазину вироб? Це йде мова по всій протяжності вулиці. Що буде? Штучно замінювати? Штучно якимись зонами. Там, де просто вона в поганому стані. Це одна з це пішохідна вулиця, одна єдина поки. Вона має підтримуватись у належному стані, щоб просто з кожного року вона не ставала ще гіршою. Ви говорили те, що повільний майданчик це не зможете робити, я так думаю, що раніше листопада не зможете, бо майже всі буде там майданчик. Зробимо вже по мірі того, як вийде. Хочу вас запитати про дитя в школах, яка з цим ситуація, чи є школи, де ця ситуація критична, і чи всі діти в школах зможуть навчатися офлайн? Наскільки знаю, то якихось зауважень до укриттів в школах
немає. Я переконаний, що більшість школ вони відкриються у звичайному навчанні. Да, можливо, що буде обмеження. Деякі школи відкриються в дві зміни, просто в зв'язку з тим, що не поміщається уся кількість учнів одночасно в цьому сховищі. Укритті. Постійно. Є якась сума? Звичайно, що є якась сума. Я думаю, вона постійно змінюється, і ви можете на даний момент уточнити в управлінні освіти, вони більше знають, просто, які суми виділилися. Тому що ви розумієте, що ці суми виділяються на школи, а школи на сьогоднішній день вони в умовах фінансової автономії, десь економлять, десь виходить менше, і тому ця сума постійно змінюється. Тобто вже на школі немає такої ситуації критичної? Ну, а що сказати критично, є певні складнощі, але так вони вирішуються. Я думаю, до 1 вересня всі ці питання вони будуть закриті. А ліцей номер 1 скандується? Ми виділили кошти на проєкт на ремонт на Бандери, але заключили угоди із тими підприємствами, які є поруч, щоб на всякий випадок. А ті діти, які навчаються в цьому ліцеї, могли їх використати як сховище. Ми теж навчилися. Так, зробимо все, що можемо, щоб вони відкривалися. І працювали як звичайна школа. Скажіть, ще на сесію приходила мешканка вулиці Рошинської, яка розказала про те, що у нас для будинку виникла проблема через ремонт дороги в Британії. Депутат просила те, що вони створювали. Ну, виключно це саме краще, що аби вирішив суд, а не ми вирішували. Де була помилка, чи був цей будинок уже в поганому стані, чи зафіксувалося його стан, це до початку ремонту вулиці, чи це була помилка проєктанта, чи помилка підрядника. Ну, ми як місто виключно є замовником ремонту і просто оплачуємо за дорогу. Тому я думаю, я так думаю, не знаю, я не є юрист, але мені здається, що це має бути виключно рішення суду. Ну, комісія створиться з депутатів і чиновників. Вона, певно, що прийме якесь рішення, але я гадаю, що найправильніше це повинен вирішити суд. Бо депутати ж не будівельники всі, і не проєктанти, не архітектори. Тобто це просто буде їхня думка. Бажання є депутатів розібратися в цьому, і це нормальне бажання. На вулиці Шатицької відбувається реактивне будівництво багатоповерхівки. Чи це хтось контролює, щоб не було так, що потім виявиться, що забагато будували поверхів, що забули про стадіон? Контролюється, звісно, всіма службами, які за це відповідають, згідно чинно за законодавство. Стадіон був? Ну, не стадіон, це тут мова йде за майданчик. Ну так. Бо забудовник взяв зобов'язання, а ми вже проконтролюємо. Ну і він ж там є в проєкті, тому я думаю, що вони не будуть відхилятися від проєкту. Вони, напевно, не мають якогось терміну завершення? Ну, терміни зараз є у всіх, але ж знову ж таки сказати, що в які терміни збудує хтось, зараз важко. Я хочу так не поговорити про дрони. То скажіть, будь ласка, то можете і про туалети. Скільки місто активно купує дрони для військових цього? Тут, в залежності від того, наскільки військові активно дають нам на це запити. Що вони просять, то ми і купляємо. Аж точно ж не з подачі моєї або вашої, або депутатів. Аж ми з вами ж не знаємо, скільки є дронів в частині, щоб брати, скільки їм треба. Це що за питання? Це як відбувається, що вони до вас звертаються з листом офіційним, якась частина, і ви оголошуєте тендер, правильно? Ні. Є два способи, я це говорю, це майже на конференції кожен. Тобто є способи
що вони пишуть лист і просять, що ми їм виділили кошти на закупівлю. Тобто ми їм перераховуємо по субвенції, а бригада вже закуповує самостійно. А другий варіант, що цієї бригади немає можливості закупити дрони, ребуси чи все, що необхідно для військової дії, то ми їм закуповуємо і передаємо. Тобто є два способи. Бо ми просто коригували прозоро і порівняли три сусідні міста з Чернівцями, то виявилося, що Чернівці закуповують не менше. Чернівці для року провели 7 днів на 14,5 мільйонів. Час, скажіть, будь ласка, для військових різниця є, чи ми купуємо і передаємо і піаримося то на цьому, чи ми їм просто перерахували гроші, тому що їм простіше так і швидше. Ми вибираємо той шлях, який є важливим для військових. Якщо вони просять їм перерахувати 10 мільйонів гривень і ця бригада сама закуповує дрони, чи краще їм сказати ні, от ми закупимо і їм передамо. Я не розумію, що говорить. Розумію, що поширеніший шлях – це віддати їм кошти і вони самі закуповують, правильно? Ну, він не поширеніший. Це виключно, що вони просять, то ми і робимо. Ну, я не можу командиру бригади вказувати, що йому робити. Якщо він вважає, що краще, що ми йому перерахували гроші, ми перераховуємо. Другий командир говорить, ні, мені простіше, щоб закупили ви і нам передали. Як просять, то так ми і робимо. І це є не об'єктивно оцінювати, що ми закупили. Ну, оцінюйте суми, а не що ми взяли чи що ми перерахували. Ну, оцінюю суми, чи прозору суми теж там більше. Хмельницький, наприклад, 90 мільйонів, а Чернівці 14 мільйонів. Хмельницький більше за Чернівці? Хмельницька область. Бюджету – так. Добре. Дякую. Будь ласка, а Київ ще більше? Ми ще говорили раніше про радіоринок на вулиці Небесної Сотні. Там частину кошти вже почали забирати, але решта стоїть і працює, і подачі дії міської ради. Будете все ж таки судитися? Ну, це церква має судитися, чи ви там теж також долучаєтесь? І чи плануєте ви, як раніше говорили, те, що там буде розширення дороги на цьому полосі з Білобором? Ну, місто тут виключно як комунікатор між церквою і підприємцями, і ми тут з церквою на одній стороні. Ну, була обіцянка вже бізнесу, там все до 1 вересня вони повинні забрати. Ну і церква, наскільки я вже чув, що вони відключили їм світло, і вони точно вже змушені, то будуть звідти забратись до 1 вересня. А заберуться, ну звичайно, у нас є плани в розширенні вулиці. Це мова йде виїзд Пилипа Орлика на Небесної Сотні. Але я думаю, що коли вони заберуться, тоді будемо приймати рішення. Поки що на ремонт цього року не планується? Ну цього року точно не планується. Ну, по крайній мірі, то ми це не обговорювали, це не є саме така точка, яка потребує негайного вирішення. Тобто, якщо на русський потребує, вже це потім не рішати. Це вулиця, можна, є така, першочергова. В тому районі також для Виконського ринку прибрали нещодавно старі мапи. Минулого року там влаштували сквер, навпроти скверу, біля Чернушу, зліва, так між Воробкевичем і Чернушем, є така стежка, дуже занедбана і і доволі небезпечна для там, діти постійно гуляються. До кого хто відповідає за цю зону? Це все ж таки готель чи територія парку вже? Це де Чернуш? Між Чернушем. А і дорогою, Так. Ні, воно відноситься до готелю Чернуш. Чи можна ставити на власників готелю, щоб там все ж таки був порядок, враховуючи, що навколо наводиться? Ну, ми можемо вплинути на будь-що і обов'язково звернемо увагу на це місце. Там дуже небезпечно, бачу, що це на діти ходить, будь ласка. Дякую, звернулася. До дітей питання, можливо, ви чули, зараз було вже декілька аварій, нещодавно зникнули самокатів, і можна тут не ставали якось попливати на цих, хто? Фірмопостачальники, якось обмежити для, можливо, неповнолітніх катання на самокатах або поліцію закликати якось більш детально слідкувати за підлітками, які літають на дорогу. Ну, підлітки теж, вони бігають, вони їздять на велосипедах, вони їздять на самокатах, ну це підлітки. Ми обговорювали то це з поліцією, але зараз є труднощі у них, тому що ви знаєте, яка частина
про правоохоронців і поліцейських патрульних, і взагалі вони підлягають мобілізації. І то мало того, що не був добір, а зараз ще багато правоохоронців пішли на навчання, і скоріше, ну і в найкоротший та період вони будуть служити на передовій. І тому тут зараз з цим є певні труднощі. Але знову ж таки, це ж не поголівно. Тобто є діти, які знають правила, які їздять акуратно і не ганяють. Ну, якийсь відсоток. Ви вважаєте, обмежити для дітей смахати? А яким чином обмежити? Технологічно. Ні, ну все потрібно обмежити виключно для дітей, які не дотримуються правил. У технічному ви ж користувалися, напевно, так? То все, ви сідаєте, просто розраховуєте карточку, їдете. Ну і такі самокати є у всіх містах європейських, в Америці, в українських. Ну, це загальна така проблема, але це знову ж де питання по вихованню дітей до донесення елементарних знань по правилам до дорожнього руху. Але діти є діти тут таке. Дякую. Звичайно. Чи коли на території Кафедрального Святого Київського собору облаштують план? Ну, це все в процесі, то там йдуть, ну, є певний шлях, та, тобто, яким чином це переробити в платну парковку, я розумію, воно в процесі, думаю. Який шлях? Це, чесно, не знаю. Поцікавимося, вийдемо звідси і спитаємося, не знаю. Ну, практично всі вулиці, але ще звернули увагу на дві вулиці. Це вулиця Ентузіастів і Авангардна, яка чомусь асоціюється з Радянщиною. І йде мова, що маємо ще перейменувати ще ці дві вулиці. І там ще якась є третя, якась теж така, типу Авангардна Ентузіастів. Прошу? Всі вулиці тепер не мають ніяких асоціацій з Радянським. Ну, певно, що так. Так, воно якраз вийшло так, що на останній сесії, яка відбулася буквально за пару днів до 1 серпня, ми обстріли. Ну, ще оці там дві-три вулиці, які ми вроді би маємо змінити. Але ще всі, ну я чесно, я особисто не перевіряв. Якщо ви хочете, перевірте, передивіться і повідомте мені. Ну, ж працювала то пандемічна комісія, яка склала загальний список вулиць, які мають бути перейменовані частками. Це протягом двох років. От ми так поперейменували. Вже останній пакет був прийнятий на минулій сесії. Ну, десь своєї вулиці перейменувалися, так? Думаю, що більше не. Якщо взяти ще Коровію, там Чорнівку, а що забули такі назви? Я чесно не підраховую, якщо вам це цікаво, саме скільки і перелік. Зробіть офіційний запит, вона напише. Хоча воно було... З цієї вулиці. Прошу? Ви пам'ятаєте назву з цієї вулиці? Звичайно, на Товстюка живу. Це колишня до Саєвського, вже перемовна на Товстюка. Я думаю, що все пройде ще там півроку, рік, і всі звикнемо до нових назв. І це нормально, природні. Це треба було ще зробити в 92-му році, напевно. А не чекати війни. Це по-англійськи називають. Ну, слава Богу, вже ніхто не каже вулиця Леніна, ще там когось цей. А стосовно аншлагів, бо тепер треба їх дуже багато змінити. Це процес у вас... Так, і ви будете писати, що ми виділяємо гроші на аншлаги. Може, виділяємо? Ж виділяємо, так. Навпаки, класно, що виділяємо. Так, а що робити? Якщо ми міняємо назви, ну, для зручності туристів і громадян міста, ну, звичайно, вони мають бути всі зміни. Такий є процес. Що робити? І ще на вулиці для мешканців. Якщо у них, а це дуже багатьох мешканців, змінилася вулиця, вони не повинні міняти документи чи повинні йти міняти документи? Не повинні. А ви живете на якій вулиці? На Помінянні назвище? Не Помінянні? Ну, я живу на Помінянні, але я не стикався з якимись перешкодами.
Тобто я бачу, що вже в цифровому варіанті там діє і все інше, воно вже автоматично змінилося. Ну, в паспорті є прописка, не прописка, як це, ну, місце реєстрації, але я не бачу потреб. Ну, однозначно, ні я не стикався, ні ті люди, які на мене, не стикалися з якимось труднощем. Ну, виключно, що просто звичка ще назавати по сторонам. Але звичка то ж таке діло, вона проходить. Зараз мають замінити значну кількість шлагів. Це стосується більше центру міста, так? Якщо ви скажете, які вулиці змінені були в першому пакеті, я вам скажу, що це в центрі. Тобто, я думаю, що це мова йде за ті вулиці, які були ще змінені назви, ну самі перші. Вони є різні, вони є в Новому районі, в Старому, і на Рощі, і в Садгорі. Я просто не пам'ятаю, так напевно, ну будь-хто вже не пригадує, в яких районах саме це були змінені вулиці. Ну, да. То там, де міняли, то там і поміняють на шлаги. Це повинна робити міська рада, чи це повинні робити десь? Це має робити міська рада, якщо це мова йде на перехрестях. Якщо десь там в дворах, ну там є ОСББ, там ЖБК, не знаю. Добре, дякую. Щось питаєте? Чого з обирання не питаєте? Що чекаю, вже на другій прес-конференції чекаєш. Що? Кажу, все вбирально, ви ж постійно. Ви ж перемалися обиральною в парку. Ну, треба. Добре, потрібно все. Все якось. Баланс. Збалансуватися потрібно. Добре, якщо немає питання, всім дякую, всім гарного, мирного дня.